Коні повністю отямилися від пережитих випробувань, пов'язаних із війною та переїздом на нове місце. І нині готуються до поповнення у конячій родині, каже доглядальниця Аліса Журик. На свіжому повітрі жінки влаштували весняну чистку тварин. Перезимували дуже добре, добре харчувалися, але хотілося б, звісно, краще, тому що було тільки сіно та овес. Овес тільки один раз на добу, але бажалося декілька. За півроку з моменту створення конеферми за допомогою волонтерів, друзів та місцевих жителів перекрили дах над стайною та боксом для денного перебування тварин. Зробили дерев'яні двері та огорожі, підвели воду, налагодили електропроводку і з місцевими фермерами домовились про системну закупівлю овсу та сіна. До зимових огорож добудували літні, озеленили територію, висадили 150 саджанців глоду, клену та акацій. Вільнянські ветеринари всім тваринам зробили щеплення. Вона просто добра матка, вона добре виховує своїх лоша. Вона їх годує, вона не відмовляє їм, вона їх не б'є, бо не кожна кобила там дуже лагідно відноситься до своїх лоша. Тижня, два-три ще ходити, і у неї вже буде лоша. Карамелі лоша було десь місяця два, і її покрили, і вона одночасно годувала малече і вже почала, почала винашувати нового. Не знаю, ми не сподіваємося, що буде жеребець. Ми дуже хочемо жеребців, як поболі, бо у нас дуже багато дівчат тут. Нещодавно на ферму завезли пісок і облаштували невеличкий тренувальний майданчик. Два рази на тиждень із Запоріжжя сюди приїжджають юні учениці вчитися верховій їзді та допомагати жінкам по господарству. Кінноспортивні вправи для них організовує кандидатка у майстри спорту Оксана Карнаух. Учиться їздити рисю. Вчаться їздити риссю, правильно тримати п'ятки, руки, поставу. Тобто основні навички такого виду їзди. Тренуються на піску, тому що на твердому ґрунті для коней травмо небезпечно, а на піску зручно. Це більше скакова порода коней. І радує те, що потихеньку вони відновлюють свої сили. 17-річна студентка економічного факультету Запорізького національного університету Маргарита Кухар – переселенка з Донецька. Нещодавно дізналась про коней із Авдіївки і взялась допомагати жінкам доглядати за ними. Це подруга Green Vision. Вона дуже в нас любознательна, полюбляє дивитися завжди в далеке майбутнє. Вона не така, як всі. В неї є якісь свої, мабуть, мрії, вона ще молода дуже, і вона завжди дивиться, що навколо відбувається. Ферма потребує забезпечення кормами, волонтерських рук та фінансової допомоги з боку небайдужих людей, каже веб-розробниця Аліса Журик, адже тварини утримуються в основному за рахунок її зарплатні. Зараз сінокос. Зручніше придбати зараз сіно, тому що ціни адекватні. Та якщо десь тут хтось є, то вести не треба, тому що останні часи ми придбали сіно, доставка виходила дорожче, ніж само сіно. 23 коней Аліса Журик та Марина Панюшкіна торік перевезли з Донбасу, де вони через бойові дії опинилися під загрозою знищення. Донецький власник господарства з вирощування коней тоді написав про це у соцмережах. Облаштуватися коням на запорізькій землі допомогли волонтери, друзі жінок та просто небайдужі люди. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.